Кожен сотий українець живе із ВІЛ. Ось так донедавна виглядала клініка ВІЛ-СНІДу. Більш ніж 100-річна будівля, в якій знаходиться клініка, не ремонтувалась протягом десятиліть. Медичне обладнання застаріло, а побутові умови справляли жахливе враження. З метою створення гідних умов лікування ВІЛ-інфікованих, рік тому фонд Олени Франчук «Антиснід» організував благочинний аукціон. Лотами були весільні сукні українських дизайнерів із колекції «Love Fashion Aid». Завдяки небайдужості присутніх на аукціоні було зібрано рекордну для України суму – 2 мільйони 700 тисяч гривень. Виручені кошти пішли на ремонт та необхідне медичне обладнання клініки в Лаврі для ВІЛ-інфікованих людей. Когда ты приходишь, и у тебя светло, у тебя уютно, у тебя есть постоянно горячая вода, то ты понимаешь, что в области ВИЛ-СНИДа в Украине не все так плохо. И что можно жить нормально, приносить еще людям пользу. Нарешті у клініці з'явилась палата інтенсивної терапії із найсучаснішим обладнанням. Для ВІЛ-відділення це дуже важлива подія. Смогли отделить тяжелобольных людей от людей, которые получают лечение и находятся в более легком, ну не легком, нормальном состоянии. То есть это очень тяжело находиться с тяжелобольным человеком в одной палате. Найбільш серйозним придбанням для клініки став новий апарат для дослідження стану імунітету ВІЛ-позитивних людей, що в свою чергу зможе подовжити і зберегти життя пацієнтам. Як це – мріяти про життя – цей малюк не знає. Хоча СНІД пройшов зовсім близько від нього. Мама малюка – ВІЛ-позитивна. Але до дитини вірус не передався. Адже при належному медичному догляді ризик передачі вірусу від матері до дитини майже нульовий. Цьому сприяло те, що народився малюк в спеціально обладнаному відділенні для ВІЛ-позитивних вагітних. То, что было сделано здесь для наших девочек, для рожениц, это просто великолепно. Это место, в котором не просто хочется рожать детей, здесь хочется жить. Тепер ВІЛ-інфіковані жінки народжують в належних побутових умовах. Це збільшує шанси на те, що ці діти не матимуть ВІЛ-інфекції. Але це не останнє, що ми зробили і маємо ще зробити разом.